Змія сама по собі, вона має поганий зір і все ж таки також має поганий слух, вона в основному відчуває все тілом. І в таких зазвичайних умов за 10-15 метрів змія вже може відчувати, коли наближається до неї людина через дрожіння землі, і вона вже, в свою чергу, вона відповзає. Фахівці запевняють, зміям невластиво першими нападати на людей. Нинішні масові укуси, очевидно, пов'язані зі спекою, від якої змії активізуються. Вони нападають при необережності, коли на них наступили або намагалися схопити. У більшості випадків змії кусають людей при заготівлі сіна чи зборі ягід. Відтак рятувальники радять, вирушаючи у подорож до лісу, необхідно ретельно підбирати одяг та взуття. Ніколи не залишатися наодинці та мати при собі мобільний телефон. Треба одягнути бажано гумові чоботи або шкіряні якісь чоботи. Також обов'язково мати з собою палець. Не для того, щоб вбити змію, а для того, щоб просто-напросто, коли ви будете збирати ягоди чи гриби, просто-напросто провести по землі, і змія вже в свою чергу відступить і дасть вам дорогу. Вона злякається. І ви на неї не потрапите. В свою чергу також, якщо ви берете дітей з собою до лісу, обов'язково треба дитину від себе не відпускати. Якщо ж змія все-таки вкусила, аби перешкодити розповсюдженню отрути по тілу, кажуть фахівці, слід негайно накласти пов'язку вище місця укусу. Але головним у лікуванні є введення протизміїної сироватки, яку треба застосувати не пізніше 1,5-2 годин з моменту укусу.